Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. З третього разу депутати Чернівецької міської ради таки змогли завершити 68-му сесію. Цього разу питання порядку денного обговорювали мало, але ухвалювали їх швидко. На годиннику 10-та, проте розпочати традиційну сесію народні обранці не поспішають. Хоч розглянути мають більше 10 питань. Всі стосуються землі. Та спочатку обговорюють ухвалений закон про децентралізацію та події, які мали місце під Верховною Радою України 31 серпня. Оцінюють їх по-різному. Як можна приймати поправки, не донісши до широкого загалу, до кожного українця, наперед не обговоривши те, що має відбутися. Маючи своїх депутатів у Верховній Раді і маючи на руках ті документи, депутати Верховної Ради від Українського об'єднання «Свобода» винесли наперед, донесли, що змогли. Є багато питань до влади. Мабуть, не так зовсім, як ми би хотіли, нам донесена думка про зміни до Конституції. І самі зміни до Конституції, власне, але іншого шляху сьогодні немає. І попередня виступаюча, яка виступала переді мною, тільки критикує. Але не ми, як політичною силою, представники, які представлені в Верховній Раді, ніяких конструктивних змін сьогодні не внесено. Ми запитуємо, скажіть, будь ласка, які є інші варіанти сьогодні досягнення миру на Сході? А далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Голосування відбулося майже без обговорень, доки справа не дійшла до питання щодо надання землі демобілізованим військовослужбовцям. Кілька десятків учасників антитерористичної операції подали заяви на приватизацію вільних земельних ділянок у Чернівцях. Проте не в тих районах, що пропонувала їм міська рада. Тож народні обранці проти. Якщо ми почнемо говорити про те, що ми маємо виділяти 1700 земельних ділянок, а я говорю тільки про учасників АТО, по всьому місту ми зробимо дуже некрасиву ситуацію. Тому що хтось, хто може попросити звернутися до депутата, особливо до голови земельної комісії, отримає земельну ділянку в центральній частині, а хтось не отримає. У нас є два хороших мікрорайони, на які ми готові місто вкладати гроші в мережі, в дороги, в будівництво шкіл, садочків. Немає зараз положення, щоб всіх урівняти. Тут не питання в тому, чи хтось там знає голову комісії, чи хтось не знає. Людина, яка виросла в певному районі міста, вона бачить і хоче в тому ж районі мати земельну ділянку. Чи можливо це, щоб забезпечити всіх? Я думаю, що ні. А в учасників АТО свої аргументи. Коли говорять про справедливість і рівність, то давайте зробимо по закону справедливо і рівно. Та як людина, приходячи і пишучи заяву в департаменті на земельну ділянку, йому мають надати список всіх вільних земельних ділянок в межах Чернівців. І ніхто не має нічого проти мікрорайонів, які ви будуєте, на Коломийській, на цьому, але ви їх почніть будувати. Півтора року йде війна, а ви ще нічого не почали робити. Зробіть їх привабливими. Зробіть щось, хоча б осушіть цю землю. Олена Гунчак, Максим Калінчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». І знову незаконне будівництво. Вже давно у столиці Буковини йде мова про контроль за виникненням малих архітектурних об'єктів. Зазвичай в літню пору кількість кіосків зростає в рази. Проте, якщо раніше це питання гостро стояло для міських парків, то нині з такими проблемами найчастіше можна зіштовхнутися на вулицях Чернівців. Ще нещодавно це місце пустувало. Проте нині перед одним із міських готелів просто на очах виростає черговий кіоск. Чи законне це будівництво, зацікавились активісти Чернівців і почали висловлювати своє обурення у соцмережах. Оце справжній стан справ у місті. Всі за все і ніхто ні за що не відповідає. Так що виходить? А влюбував собі місце, де хочеш, поставив строєння і послав всіх? Клас. Головний архітектор міста стверджує, насправді у дирекції готелю є дозволи на будівництво перед спорудою малих архітектурних форм. Проте не в такій кількості і не за тим призначенням, за яким їх використовують. Це фактично самочинне, скажімо так, встановлення малих архітектурних форм без дозволу. Ситуація чому ускладнюється? Тому що дирекція земельну ділянку здає ніби як в субаренду. І на призначення цієї земельної ділянки було встановлення
малих архітектурних форм з метою привабливання туристів. Тобто в них там написано чітко, що для продажу сувенірної продукції. Але всі знають, що там вже не сувеніри продаються, а просто побути такого широкого вжитку. Нині створена комісія, яка займається розглядом цього питання. Проте... На цю комісію не прийшла дирекція цього туристу, тому ми вирішили комісію ще раз зібрати і вже запросити дирекцію. Щодо подальшої долі кіосків, то Наталія Хілько стверджує, процедура складна. Законодавство так прописано, що в нас немає такого чіткого механізму на знесення. Він, фактично цей механізм є, але він потребує додаткових витрат коштів. Наприклад, це має бути укладена угода. Люди повинні отримувати зарплату за те, що вони виконують якусь роботу. Натомість представники громадськості та депутати вже роздумують, як можна використати цю територію з іншою метою. Все відкрите. Будемо відверті і чесні. Тобто в нас є дуже гарна територія, яку потрібно розвивати, облагороджувати, робити для громади, щоб була якась зона рекреації, щоб люди могли проходити, відпочивати. Якісь фонтанчики, зробити зелену зону. Так і там дуже-дуже навантажена та зона. В ній ми будуємо, вибачте, нові кіоски. Тим більше, без дозволів. Зазначимо, що на останній сесії міської ради порушувалось питання про створення єдиного публічного реєстру тимчасових споруд у Чернівцях. Проте народні обранці проект рішення не підтримали. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Колегія Чернівецької обласної державної адміністрації підбила підсумки соціально-економічного розвитку області за перше півріччя нинішнього року. А вони не надто втішні. Зокрема, в аграрному секторі. Якщо врожай зернових перевищив минулорічний, то пізні культури через посуху не обнадіюють. Ще гірша ситуація в тваринництві. Підвищення цін на енергоносії, корми, відсутність державної підтримки спонукає селян зменшувати кількість поголів'я. Ми також розуміємо, що залежить від нас, а що не залежить від нас. Але ми в будь-якому випадку маємо зробити все, що від нас залежить, для того, щоб тваринництво в області на сьогоднішній день дійсно, і особливо в гірських районах і так далі, щоб воно не йшов спад, а розвивалося. І коли ми говоримо, як це все зав'язати, а дуже просто. Якщо люди там будуть мати можливість реалізації молока, і якщо ми будемо брати цю продукцію сюди, на наші ж установи обласні, міську і так далі, але це має бути комплекс цього всього. Збільшити обсяг вирощеної продукції та зменшити рівень безробіття на селі покликані сільськогосподарські кооперативи. Проте в Чернівецькій області в цьому напрямку робляться лише перші кроки. Сьогодні такі самі кооперативи можемо говорити по Новоселицькому районі по вирощуванню овочів у тих же самих приміських сьогодні селах, які у Глибоцькому районі. Вони сформувалися, але люди сьогодні, не маючи підтримки державної, вони їх формують самі по собі. Об'єднуються, вкладають свій капітал, формують сьогодні транспортні потоки певні, заключають договори з ринками і працюють. Начальник Головного управління Державної фіскальної служби України у Чернівецькій області Михайло Синичак назвав додаткові резерви для поповнення місцевих бюджетів. На вулиці Комарова із 186 об'єктів, куди зайшли податківці, 20 були просто закриті. Туди ми прийдемо точно, відпрацюємо як положено. 40 відкрили. Відмовилися надавати інформацію, хоча були відкриті. Їхнє право, ми ж не прийшли з перевіркою. А всі решта, наступний тиждень, просто з їхньої волі, 20 дозареєструвалося, а 9 подало на реєстрацію найманих працівників. Поголовні ще краща картина. Із 956 об'єктів, куди зайшли податківці, просто як споживачі, 159 на наш, бо ми потім звіряємося з тим, з тою звітністю, яку вони подають. 159 точно звітують не так, як є в реальності. Проте наведені аргументи головного податківця Буковини не переконали голову облдержадміністрації. У мене питання, а де ви до цих пір були? Ви говорите сьогодні про донарахування по Приватбанку? Ви говорите про 80 мільйонів, що донарахували? Це ж кому можете розказувати мені, коли сьогодні, а де оперативні сьогодні заходи, які має податкова міліція, всі відпрацьовують?
Учасники колегії також розглянули питання готовності навчальних закладів області до роботи у новому навчальному році, стан інформаційного простору на Буковині, а також хід виконання регіональної програми протидії захворюванню на туберкульоз. З цих питань ухвалено відповідні рішення. Петро Голопапа, Максим Калінчук, Антон Романюк, телеканал «Буковина». З Молдови до України. Правоохоронці виявили на кордоні замаскований трубопровід. Поліетиленовий шланг діаметром 50 мм був закопаний на глибині близько 20 сантиметрів та простягався через українсько-молдовський кордон. В ході огляду українськими та молдовськими прикордонниками всередині шлангу було виявлено приблизно пів літра невідомої рідини. Протяжність трубопроводу була 15 метрів. Основна його частина знаходилася на території Молдови. Після дослідження трубопроводу було виявлено залишки білої прозорої речовини із характерним специфічним запахом невстановленого характеру. На даний момент тривають заходи щодо встановлення осіб, причетної до протиправної діяльності. Варто сказати, що даний трубопровід був виявлений за допомогою технічних засобів, а саме гідрорадару, який допоміг встановити підготовку до протиправної діяльності. Про те, що в Україні розгортаються дві війни, одна з яких інформаційна, говориться вже давно. Для її подолання навіть створили спеціальне міністерство інформаційної політики, яке б мало боротися із російською пропагандою, як всередині країни, так і ззовні. Але чи поінформовані про те, що відбувається в Україні, наші найближчі сусіди, наприклад, Румунія та Молдова? І найголовніше, наскільки об'єктивно? Дивимося далі. Мільйони щоденно Росія витрачає на те, щоб ЗМІ, підпорядковані їй, так би мовити, правильно інформували світ про події, що відбуваються в Україні. Пропаганда, перекручування фактів та домисли у російських медіа вже не новина для України. Але що робити, якщо світові не подається інша інформація? Насправді, часом навіть наближені до нас країни не мають чіткої картини того, що відбувається у нас. Артем Раду – румунський ліцеїст. Він каже, висновки щодо подій в Україні робити не береться, адже не знає, наскільки достовірні дані про це має. Нам іноді важче оцінювати об'єктивність інформації, адже вона проходить, так би мовити, через багато рук, поки доходить до нас. Через ваше телебачення інформаційні агентства наше і часом доходить трохи дисбалансовано. Наша диспропорціонально. Переважна більшість румунів аналогічно. Знають, що в Україні війна, що це відбувається десь на сході. Я знаю, що там ситуація складна і драматична, але багато не знають, що там відбувається. Ми не знаємо точно, якщо проінформовані правильно. ЗМІ розповідають, але наскільки об'єктивно – не знаю. Я думаю, там є більші проблеми, ніж те, що ми бачимо тут. Більше інформації про Україну у журналістів. Професія зобов'язує. Репортери регіонального каналу СТВ кажуть, аби краще дізнатися про події на сході нашої держави, співпрацювали із українськими колегами. Ми реалізували кілька передач про те, що відбувається в Україні. Загалом співпрацювали з кореспондентами з України, і вони нам розповідали, що відбувається в їхній країні. Відомий румунський журналіст Крістіан Табре переконаний, Україні варто активніше інформувати про те, що тут відбувається, проте не опускатися до пропаганди. Вистачить того, що ти покажеш правду. Всі люди зможуть зрозуміти, хто є агресором. Не думаю, що хтось ще вірить, що сепаратисти не підтримуються Росією. Але ще гірша ситуація в Молдові. Російські ЗМІ там переважають. Ми маємо чимало російських ЗМІ. Пропаганда є і вона дуже потужна і в Молдові. І в Росії є зацікавлені, щоб молдовани були дезінформовані. Як про події, що відбуваються в Україні, так і в Молдові. Ми намагаємося зробити все, аби незалежні медіа більше писали про те, як є насправді в Україні. Говориться дуже багато про те, що Україна винна у тому, що там відбувається. І люди, якщо дивляться чи читають одне лише джерело інформації, то у них складається хибне враження.
Прикро було переглядати новини загальнонаціональних громадських каналів, де протягом кількох днів жодної згадки про Україну, а також те, що українських мовників, які б транслювали хоча б англійською, ми не могли знайти. Мабуть, Міністерство інформаційної політики є ще над чим працювати. Наталія Синюсик, телеканал «Буковина». В рамках відзначення Дня Чернівці відбудуться і заходи, присвячені 105-й річниці відкриття першого на Буковині дитячого госпіталю. Про сьогоднішні будні міської дитячої клінічної лікарні – далі у відеосюжеті. Цей дитячий хірургічний комплекс відкрили 3 роки тому. Його загальна площа – понад 10 тисяч квадратних метрів. Розрахований він на 150 місця ліжок. Тут є 5 операційних та сучасні реанімаційні відділення. Щодоби у приймальне відділення лікарні потрапляє від 40 до 50 дітей різного віку. З них половину госпіталізують. Всього ж за рік тут лікується майже 12 тисяч дітей. У лікарні створені належні умови як для медперсоналу, так і для малих пацієнтів та їхніх батьків. На жаль, не обійшлося і без проблеми, яку має вирішити місцева влада, каже головний лікар Сергій Сторожук. Уже 2-й рік на території нашого нового корпусу тимчасово перебуває пологовий будинок номер 1, який переселений сюди через те, що його приміщення по Буковинській 1А мало би бути реконструйовано ще у 2013 році, а на дворі 2015 рік, і ми тут живемо в комунальній квартирі. Нам через це досить некомфортно. Сьогодні у лікарні проводять і надскладні операції. Дитяча хірургія – це поєднання наукового мислення і рукодіяння за наявності в хірурга аналітичних здібностей без емоцій, говорить професор Буковинського державного медичного університету, заслужений лікар України Борис Боднар, за плечима якого понад 3 тисячі операцій. Ми оперуємо від 0 до 18 років. Уявіть собі, яка рука хірурга. Ця рука, як долоня хірурга, має розмір черевної порожнини. Ну, який надається, як він там може працювати. Тому що це дуже тонка, дуже ніжна хірургія, особливо атравматична. А в чому особливість дитячої хірургії? Що це не радикальна, а паліативна хірургія. Ми виправляємо вади розвитку, яка, так сказати, склала природа. На жаль, статистика захворювань у дітей, які потребують хірургічного втручання, далеко не втішна. Дається в знаки екологія, неякісне харчування, ті ж хімічні добавки, а також алкоголь та тютюнопаління батьків до зародження дитини. А тому фахівці радять рідним при будь-яких підозрах погіршення здоров'я у дітей відразу ж звертатись до лікаря. На жаль, є непоодинокі випадки, коли будь-яке зволікання батьків ускладнює лікування тієї чи іншої хвороби. Безумовно, буває таке, що дітки часто лікуються і знаходяться під спостереженням педіатрів, але вони потребують хірургічної допомоги і хірургічної консультації. Тобто, наприклад, з болями в животі або з хронічними закрепами, я би радив людям звертатися по допомогу, по консультативну допомогу до хірурга, а потім розбиратися, чи хто має лікувати цю патологію. Чи гастроентеролог, чи хірург, чи будь-який інший спеціаліст. Петро Голопапа, Ольга Ославська, Андрій Бочук, телеканал «Буковина». Фрідріх Ніцше казав: «Не вигадуй зайвого. Так ти створюєш проблеми, яких від початку не було. Тож не переймайтесь через те, що від вас не залежить, і ви одразу відчуєте полегшення». А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам впевненості у собі. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».